Всім привіт, друзі! Рада вас вітати. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну, ви, власне, в курсі. Ну, і тема, про яку треба обов'язково говорити, це, звичайно, міжнародна ситуація, яка складається на даний момент в світі, яка, якщо чесно, стає все більш складною, але, з іншого боку, на мій погляд, все більш очевидною. І, скажімо так, наміри всіх сторін стають все більш чіткими, окресленими і зрозумілими для будь-кого, хто хоче жити не в світі рожевих поні, а в реальності. А реальність це така, що, в принципі, світ на всіх парах летить до нової світової війни. Чи вона відбудеться, чи вона вже почалася, власне, ну, в якому блоці Україна, мені здається, нібито вже ні в кого питань нема. Ну, але тим не менше. І про все це ми зараз поговоримо з шановною панією Агією Загребельською, яка, нагадаю, у нас голова Ліги Антитрасту. І людина, яка зараз, по суті, виконує роль такого головного контент-менеджера західного інформ- та медіапростору. Привіт! Привіт, Богдане, привіт! Ну, власне, я пропоную сьогодні, ми взагалі, коли з пані Агією домовлялись про розмову, то ми так думали поговорити про результати цього китайського збіговиська, де Сі Цзіньпіня, я навіть не буду казати, продовжили, там, переобрали, ну, переобрали на царство, давайте назвемо, правильно, да? По китайським міркам, звичайно, в їх, всіма їх там моментами, але... За останні кілька днів відбулися процеси, які чітко стверджують, що, по суті, уже не ховаючись на стороні Росії виступає Іран. Причому, повторюся, вчора у мене в ефірі Віктор Таран дуже чітко заявив про те, що за інформацією наших фахівців, які розбирали ці шахіди, дуже багато моментів в них говорять про те, що це вже не зовсім то іранська збірка. Тобто це те, про що ми з тобою постійно говорили. Багато хто нам тикав, да ні, такого не може бути, Китай ніякої участі не бере, це все неправда. Ну от, будь ласка, тепер ми бачимо, що пруфи з'являються. На жаль, поки що нема пруфу точно, що це Китай, але, вибачте, я щось не думаю, що хтось інший, окрім Китаю, міг би для Ірану щось збирати. І якісь там, не знаю, деталі контрафактами провозити і так далі. Тому ми навіть трошки розширимо нашу бесіду, сьогодні спробуємо реально поговорити про те, що по великому рахунку в світі сформувалася вісь зла, осердям якої Китай, ну, а так, звичайно, Іран, Росія і КНДР. Ну, але давай спочатку дійсно розкажи, будь ласка, що пишуть, що говорять про результати цього з'їзду, про цю промову Сі Цзіньпіня, про його плани і про все це, тому що по великому рахунку, мені здається, Китай нарешті зробив камінг-аут. Чи я помиляюсь? Так, ти абсолютно правий. Це був камінг-аут. Це був достатньо чіткий, для всіх зрозумілий. Якщо, знаєш, так сказати двома словами, то коронація диктатора або коронація імператора. Це те, що відбулося насправді в Китаї. Я б додала до цього ще кілька слів. Це також, знову ж таки, спільна позиція світу. Якщо ми покрутимо з тобою земну кулю, то ми, в принципі, куди ми не зазирнемо, ну, звичайно, крім самої там Росії, Ірану, то ми всюди прочитаємо саме це, що Сі Цзіньпін під час своєї коронації як імператора країни з населенням 1,4 мільярди людей, він запропонував світу новий вибір. Новий вибір світового порядку. Тобто ми маємо не просто диктатора, якого коронували, не на один термін, зверни увагу, тому що не дивлячись на те, що формально ми говоримо про 5 років, більшість аналітиків пишуть, що ми щонайменш говоримо про 10 років, тому що судячи по його промові, судячи по тим документам, які приймалися до цього, це Сі Цзіньпін планує 10 років бути на посаді, щонайменш, і він має 10 років для пошуку відповідно наступника. Саме тому ми не побачили жодного натяку на наступника. Це ще один важливий момент. Тобто, не дивлячись на те, що традиція китайська говорить про те, що під час, коли лідер балотується на другий строк, ну, якщо це можна назвати, балотується, то він вже має продемонструвати, хто буде наступником для того, щоб вся система навколо цього готувалася, то зараз наступника ми не побачили. Тобто, ми говоримо про щонайменш 10 років. І от він не просто буде щонайменш 10 років імператором цієї величезної автократичної країни, яка жорстко контролює своїх людей всюди, а він ще й планує оці свої правила, цей свій погляд експортувати в світ. Деякі аналітики пишуть про те, що він планує його інтегрувати в документи ООН.
Тобто він ще планує на свій цей погляд на світ, отримати в ООН якісь голоси або якісь там, ну якщо це можна сказати, знаєш, знак якості ООН, бренд ООН на них поставити. І ми побачили дуже швидко, до речі, по світу те, що відбувається, перші потрапили під увагу китайську Великобританія. Ми знаємо, що Великобританія, вона займає достатньо яструбину позицію по відношенню до Китаю. Якщо ми почитаємо китайську пропаганду, то ми побачимо, що вони ставлять дві країни, які для них є там найбільшими ворогами, проти яких вони поширюють пропаганду, це Сполучені Штати і Великобританія. Постійно це у них проходить. І ось вчора в Великобританії під консульством Китаю в Манчестері був протест колишніх жителів Гонконгу, які просто там стояли з плакатами, навколо були журналісти, люди, які це знімали. І от якраз під час протесту з китайського консульства вийшли спеціально навчені люди, затягнули протестувальника у всіх на очах, що знято на відео, силовим шляхом всередину, і там його жорстоко побили. І в Великобританії через це величезний скандал, парламентарі вимагають реакції, тому що це вперше Китай перетинає червоні лінії, тобто зверни увагу, що відбувається, Китай розганяє мирну акцію протесту на території Великобританії. Тобто ми бачимо, що Китай демонструє, що він готовий переходити ці червоні лінії. І що таке світовий порядок, який пропонує Китай, новий порядок? Якщо коротко це описати, то це порядок, в якому немає прав і свобод людини. Тобто для сучасного Китаю, для Сі Цзіньпіна, права та свободи людини – це щось абсолютно чуже, шкідливе, яке заважає країні рухатися вперед, яке не є стійким в сучасному світі. І якщо ми поглянемо на те, як поводить себе Китай, для прикладу, в ООН, то ми побачимо, що вони блокують всі резолюції, в яких згадуються права і свободи людини. Тому Китай пропонує світу новий погляд на майбутнє, світ без прав і свобод людини. І зараз ти абсолютно правий, коли ти говориш про це протистояння, про цю вість зла. І зараз ми бачимо те, про що ми з тобою насправді говорили вже давно. Ти пам'ятаєш, ми кілька місяців вже з тобою. Ну, ми десь з травня почали про це говорити, а нам ніхто не вірив. Багато хто там, я пам'ятаю, скільки тобі там, я вибачаю, чоловічих статевих органів прилітало в Фейсбуці і так далі, що ви там ніхрена не розумієте, да Китай вообще, да Китай то, да Китай сьо. А наші урядовці, пан Кулеба, пан Клімкін, хто там ще там у нас великі любителі Китаю, які кажуть, ну нам тільки посла треба, і все буде хорошо, і ми з Китаем порішаємо. Ну як, порішали, ребятки? Так, абсолютно. От ми зараз бачимо, як воно формується. Оцей автократичний табір на чолі з Сі Цзіньпіном і демократичний табір. І коли, знаєш, хтось, можливо, послухає, скаже, та блін, автократія, демократія, так, яка різниця, знаєш? Ну, тобто тут головне, щоб іранські дрони не літали, а за всім іншим все інше то фігня. Ні, а що таке автократичний табір? Я ще раз повторю, автократичний табір – це країни, які хочуть, щоб в світі права та свободи людини не мали жодної цінності. Тому ось це величезна небезпека, те, що зараз формується. І ти кажеш, Третя світова. Я не знаю, ти знаєш, насправді можна це називати Третьою світовою вже сьогодні чи ні, але це точно вже така холодна війна між великими країнами. І чому от зараз багато очей насправді прикуто до того, чи буде зустріч Байдена з Сі Цзіньпіном на G20. Тому що поки вони розмовляють, фаза гарячого конфлікту, да, цього великого, вона не буде найближчим часом. І ось якраз, чи будуть вони розмовляти на G20, чи не будуть, це, по суті, одна з лінійок часових, якою ми можемо міряти, коли ця холодна війна перейде в гарячу. Якщо вони будуть ще розмовляти, значить у світу є ще час підготуватися і таке інше. Якщо вони не будуть вже розмовляти, значить це дуже-дуже близько. Ну, причому я так думаю, що вони все одно ж зустрінуться, тому що ну просто там банально вони ж будуть перебувати в одному просторі, так би мовити. От, тому, чесно кажучи, коли там деякі псевдоексперти в українському етері видають там розмови про те, що там Путін щось рішає, у нього там якісь задачі. Ребята, Путін, це я от його постійно порівнюю, от дивіться, це от як є китайська рука, да? От рука, уявіть собі, і на неї натягнута така перчаточка. Оце Росія.
Більше нічого Росія вже не 100%. буде вирішувати. Ну, тобто, камон, ребята, все. Ви не бачите, що відбувається? Тобто, ну, по великому, ну, та тепер давай от спробуємо так. Тобто, абсолютно очевидно, що, скажімо так, ну, знову ж таки, в своїй промові Сі Цзіньпін ще дуже чітко, ясно дав зрозуміти, що вони переходять там до стратегії м'якої сили, що вони там, ну, тут, по факту, оголошений такий, ну, міні-хрестовий похід, а може і максі-хрестовий похід на світ. Я правильно розумію? Тобто Китай більше не приховує своїх геополітичних намірів уже там до 2035 року стати, так сказати, розписати шахматку з американцями поки що, але при цьому американці мають бути number two. Я правильно розумію? Ну, Все правильно. Дехто називав цю промову мюнхенською промовою, але б я не сказала, що поки це мюнхенська промова, це вже не промова в Хофбрехаусі, але це ще не мюнхенська. Я думаю, що мюнхенська вона ще попереду. Але дійсно, під час цієї промови Сі Цзіньпін вже оголосив, що зі світом Китай буде вступати в серйозне протистояння, перш за все зі Сполученими Штатами, і важливими такими моментами в його промові. От дивись, чому промова важлива? Да? Давай поясню, чому ми про неї говоримо. Тому що в Китаї промови лідери роблять раз на 5 років, коли відбувається оцей їх з'їзд. І ця промова, вона є інструкцією для рядових чиновників Китаю, як буде Китай жити 5 років. Тобто це не просто, як в демократичному світі вийшов, він там щось розказав і завтра все змінилося. Ні. Це інструкція на 5 років для чиновників Китаю, для державного апарату. І ось важливо в цій промові в те, що він вперше за більш ніж 30 років, за багато-багато з'їздів до цього, його попередників, він не поставив економіку в центр своєї промови. Економіку Сі Цзіньпін поставив на друге місце. Що він поставив Безпека. В центр промови? Безпеку. Ну, все. Тобто ми з тобою знаємо, що таке, коли лідер автократичної країни, диктатор, який має територіальні претензії, дивись, Китай має територіальні претензії до інших країн, до всіх важливо. Майже. В'єтнам має, давай перерахуємо, Індія має, Росія, ну формально, вроді як, ні. Там він не так все має. Південна Корея, насправді, тому що претензії Північної Кореї на Південну Корею, то, в принципі, те ж саме, що претензії Китаю. Моря, острівні країни, подивись, що відбувається, Соломонові острови і багато інших. Тобто, по суті, Китай має претензії територіальні, явні, на значну частину того регіону Індо-Тихоокеанського, Азії. І Китай має претензії через проксі на інші регіони. Іран – це Близький Схід, Росія – це Європа. Тобто тут насправді все дуже, дуже широко. Тобто у Китаю погляд набагато ширший, ніж Росія в частині його територіальних претензій. І ось коли такий лідер ставить в центр своєї уваги безпеку, в центр своєї промови безпеку, це от чітко означає, що що Китай іде в напрямку саме от такого воєнного конфлікту. І друга особливість в його промові те, що знову ж таки до цього багато з'їздів поспіль, більш ніж 30 років, лідери, які промовляли промови, в тому числі сам Сі Цзіньпін, вони говорили про те, що це п'ятиріччя, тобто давали чиновникам інструкцію, що це п'ятиріччя розвитку для розвитку Китаю, тому що великого конфлікту не планується. Тобто фактично лідер виходить і каже, ми воювати найближчі 5 років з великою державою, тобто зі Сполученими Штатами, не збираємося, тому давайте займаємося розвитком. Сі Цзіньпін вперше за більш ніж 30 років цього не сказав. Як прочитали світові аналітики це, вони це чітко прочитали, що Сі Цзіньпін сказав, що в найближчі 5 років ймовірність великого конфлікту не виключається. Те ж саме ми почули з приводу Тайваню. Сі Цзіньпін подвоїв свою агресивну риторику щодо Тайваню, сказавши, що він не виключає воєнного приєднання Тайваню. Те ж саме ми побачили з приводу Індії, тому що у нас мало хто звернув на це увагу. Але насправді, коли Сі Цзіньпін виходив, там демонструвалися різного роду фотографії. Одна з фотографій, яка демонструвалася, це була Доліна Галан. Це долина, якраз щодо якої між Китаєм і Індією є територіальний конфлікт. Це долина, в якій в 2020 році загинула під час воєнного конфлікту з Китаєм 20 індійських солдатів. Це вперше такий був серйозний конфлікт з 70-х років на хвилиночку. І більш того, вони не просто крутили фотографії цієї долини,
долини Галан. А ще й на цей з'їзд був запрошений генерал, ну, не генерал, але там по-іншому це називається, ну, високопосадовець військовий, який керував операцією в 2020 році в цій долині Галан. І він був одним з цих 2,5 приблизно тисяч членів Компартії Китаю, які були присутні під час промови Сі Цзіньпіна. І індійська влада чітко сприйняла це як те, що Китай сказав Індії, що ми плануємо за цю долину воювати от в ці 5 років. Це ж добре для нас. Це ж добре для, ну, тобто, Індія, вибачте, в Індії населення то вже побільше, ніж в Китаї. Кстати, в Китаї населення вже зменшується, а в Індії росте. Я до того, ну, що... знаєш, як на це дивитися, тобто, чи добре для нас, що десь буде ще війна. В будь-якому випадку я точно переконана, що Індія буде в демократичному таборі, тобто, в мене вже немає взагалі жодних сумнівів з приводу цього. Ми з тобою багато, до речі, також так про це говорили, хоча мало хто вірив, ми говорили про те, що Індія буде з демократичним світом, Індія не буде в таборі автократів, не дивлячись на те, що вона до останнього купує в Росії нафту там і все інше, що все це скоро закінчиться. І ось реакція Індії на ці картинки на з'їзді, це ще одне підтвердження того, що Індія буде в демократичному таборі, що Індія все ж таки буде нашим партнером і союзником. Окей, ще один момент хотів уточнити, от знову ж таки, за, скажімо так, мотивами того, що ти бачила, читала. Мене дико просто виносить мені мозок, коли я на повному серйозі читаю багатьох українських, ну, скажімо так, ломів, ЛСД, чи як там їх назвати, да? ЛСД – це лідер суспільної думки, а не те, що ви подумали, якщо що, друзі, то мало ли. Хтось скаже, Буткевич там вже охренел, там наркотики в прямому ефірі піарить. Ні, друзі, я просто слово ЛСД не, трошки інше значення має. Але я до чого веду. Так от кажуть так, що дивіться, очень хороший знак був в промові Сі Цзіньпіня. Це те, що він сказав, що значить він бачить, що значить у нас оце, значить, буде тільки два світових лідери – Китай і Америка, а Росія – ні. І це, значить, означає, що Китай Росії допомагати не буде. Як тобі така теза? Ні, серйозно кажу, я це багато де бачив таке, от на повному серйозі. Це те ж саме, що сказати, що Путін в промові сказав, що буде, там, наприклад, США і Росія, а це означає, що динери Путін більше не буде підтримувати, ти розумієш? Ну, тобто, насправді для Пекіна, для Китаю, для Сі Цзіньпіня, Росія, ти правильно сказав, там це кулаки, це васал, це проксі. Ну, тобто, Китай не ставить її як ровню ніколи. Для Росія це проксі Китаю, відповідно, він не може її згадувати. Ну, хто, ну, служанка, як можна згадувати служанку як собі як ровню? Але при цьому від того, що Китай відноситься до Росії як до васала, це не означає, що нам буде легше з Росією воювати. Навпаки, ти свого васала завжди будеш підтримувати, тому що це твій васал. Він має перемагати, він має йти вперед. І відповідно, це абсолютно ні про що не свідчить, що Китай так сказав. І якраз навпаки, Китай, коли сказав, що буде дві країни великі, Сполучені Штати і Китай безпосередньо, це говорить знову ж таки про те, що нас чекає велике протистояння у цьому п'ятиріччі. Тобто це протистояння не переїде в наступне п'ятиріччя. Тобто воно нас чекає в цьому п'ятиріччі. Єдине питання, в якій воно буде в цьому п'ятиріччі формі. Тобто воно там обмежиться формою Тайваню, або воно обмежиться формою в Індії, або це буде конфлікт на Близькому Сході, або це буде Північна Корея, Південна Корея, Японія, або це буде дійсно Китай і США. Тобто ми це побачимо. Але він чітко сказав про те, що так, це протистояння буде, по суті. Ну і ще один момент по Китаю. Дивись, скажи, будь ласка, от дуже ще раз цікаво, важливо, тим більше далі ми поговоримо про, власне, Іран, ясен пень, тому що це всіх дуже хвилює. І всі раптом теж згадали, от, боже, от скільки я казав про це ще багато-багато років тому, і теж мене звинувачували, що ти расист, ти просто не любиш персів, ти взагалі просто не любиш людей, там, кого я там не люблю, арабів, хоча перси це не араби, ну менше з тим, ти просто от нагнітаєш. І от як-то так почему-то получається, що прекрасна країна Іран то літак наш зіб'є, то тепер прямо вже вступає по суті на боці Росії. Ну, але окей, про це трошки далі. Скажи, будь ласка, які є докази, ну, тобто то, що от давай так. Які є докази того, що Китай допомагає Росії, бо любима теза, от спочатку з тим розберемось, бо любима ж теза знову ж таки от тих експертів згаданих, так ми ж нічого не, вони ж нічого не роблять, вони тільки нафту купують і все, більше нічого не роблять. Нема ж ото ніякої допомоги, ні ракет китайських нема. Що ви таке кажете? З Китаєм домовляється, це хороша країна, вона зерно наше купує, що ви таке говорите? Треба, щоб вигідно було. Ви що, тупі чи що? Так от, може, Китай не допомагає Росії? Може, нам здається?
Ти знаєш, Сполучені Штати наклали санкції на китайські компанії кілька тижнів тому за те, що вони постачають необхідні для російської оборонної промисловості товари. Про що ми можемо говорити? Ну як це не допомагає? Ну тобто, тут вже ти розумієш, тут вже докази, які от я не знаю, як ці докази спростувати. Що сказати? Що Сполучені Штати неправильно наклали санкції, неправомірно? Або знаєш, що є? Ще є така теорія про те, що так це просто китайські компанії хотіли підзаробити, але Китай про це не знав. Уявляєш? Вот воно как. Так, є навіть така теорія, що це ж приватні компанії Китаю. Звідки там держава Китай знає, які оборонні приватні компанії Китаю, що Росії продають, російські оборонні. Да, Рашка, знаєш, на Аліекспрес зайшла просто там і там тіся, в будь-якому воєнторгі можна купити, господі. Елементарно, так. Найбільш, знаєш, такі, ну, мені здається, головний доказ. Звичайно, дивись, хто допомагає сьогодні Росії зброєю. Росії зброєю допомагає Іран, і Росії зброєю допомагає Північна Корея. І ні, ці країни об'єднує не те, що вони під санкціями. Ці країни об'єднує те, що для обох цих країн ШВЛом, я ще раз це кажу, виступає Китай. Що таке ШВЛ? Це той апарат, завдяки якому вони можуть дихати. Тобто, як тільки Китай відріже цю трубочку від Ірану або Північної Кореї, вони не зможуть існувати. І Іран і Північна Корея, ми з тобою про це говорили, фактично мають сьогодні статус проксі китайського, так само, як і Росія. Відповідно, та допомога, яку надає оборонна, воєнна, це не оборонна, це зброя просто, це так правильно говорити, які надає Росії, Іран і Північна Корея, це те, що погоджено в Пекіні. Вони б без погодження в Пекіні це не надавали. Це друге. Третє, як вони виробляють цю зброю? От ти трошки торкнув щодо цього, щодо цих безпілотників. Я думаю, що ця історія буде розвиватися. Чому? Тому що вчора був брифінг Пентагону, дуже цікавий, де Пентагону задавали питання, типу, це ж безпілотники іранські, ви ж можете про це сказати? Він такий, ми бачили повідомлення про те, що це, можливо, іранські безпілотники, але ми зараз вивчаємо детальну ситуацію. Ну, ми ж з тобою розуміємо, що самі ж Сполучені Штати опублікували розвідувальні дані про те, що Іран збирається продавати Росії безпілотники, сам Пентагон. Чому ж Пентагон сьогодні так говорить? Тому що я думаю, що у нас попереду чекає сюрприз звідти, і ми почуємо інформацію про те, а з чого ж складаються ці безпілотники? Де ж вони виробляються? З яких же деталей вони виробляються? Скільки в кожному з цих безпілотників сидить Китаю? Далі нас ще чекають ракети. Знову ж таки, ми також будемо дивитися, скільки в тих ракетах буде сидіти Китаю. Тому я просто не розумію, навіть, знаєш, як можна не бачити роль Китаю в цьому, тому що Китай насправді в цьому головний. Тобто, якщо б Китай не підтримував сьогодні Росію, ця війна закінчилася би ще в березні або в квітні капітуляцією Росії. Росія не капітулює виключно тому, що вона отримує підтримку з Китаю. Вона отримує фінансову підтримку з Китаю. Російський бюджет сьогодні виживає завдяки китайським вливанням. Ніхто не в змозі дати Росії стільки грошей, скільки сьогодні дає Китай. А Росія виживає сьогодні завдяки китайській дипломатичній допомозі, тому що якби Китай не голосував на боці Росії в ООН, утримався, проти, немає значення. Головне, що це не зелена кнопочка. Росія має підтримку от всього того автократичного табору і країн, які сидять на паркані. Тобто, не маючи підтримку Китаю, другої великої економіки в світі, другої великої держави в світі, Росія вже давно була ізгоєм, проти якої всі проголосували в ООН, тому що який сенс взагалі, хто така Росія сьогодні? Вони ніхто сьогодні. Вони сьогодні держава, яка вмирає абсолютно. Тобто, це всім помітно, з неї навіть нема чого взяти толком, крім енергоресурсів, крім її природних ресурсів. Третє, Китай допомагає Росії сьогодні зброєю напряму через ці китайські компанії, які потрапили під санкції, і через свої проксі. І як в подальшому буде розвиватися допомога Китаю Росії, ми ще з тобою будемо бачити, тому що, знову ж таки, Китай не може кинути Росію, тому що, повертаючись до наших розмов, перемога маленької демократичної України над великою автократичною Росією для Сі
Цзіньпіна – це хрест на всьому його хрестовому поході, який він зараз починає. Тобто йому потрібно почати цей хрестовий похід проти демократії, проти прав і свобод людини з гучної перемоги. Гучна перемога – це має бути Росія, яка перемогла Україну. І тепер ми, напевно, з рівня Китаю перенесемося на рівень прекрасної країни під назвою Іран. До речі, от хотів звернути вашу увагу, друзі, такий цікавий історичний аспект. Завжди будь-яка, скажімо, більш прогресивна західна цивілізація має повоювати з персами. От зверни увагу, ще з часів, починаючи давньої Греції, перемогти їх, і тоді в неї все буде більш-менш чіки-пуки. Ну, до наступного моменту, коли треба буде воювати з персами. І зверни увагу, це постійно було. Давня Греція, потім Рим, і так далі, і так далі, і так далі. Ну, це, звісно, такий собі історичний жарт, але, чесно кажучи, вже це як жарт не виглядає. Власне, тепер перейдемо до Ірану, тому що, ну, очевидно, вся країна кожен день потерпає від цієї дряні літаючої, яка насправді не така вже і якісна, не така вже хороша, але саме тому, що це лайно під назвою «Шахід» зроблено з лайна і палок, воно, власне, і виконує своє завдання. Ми зараз не про військовий бік справи, а саме про суть. Плюс в нас є інформація, що про це, власне, американська преса говорить, що, що зовсім не хорошо, звісно, що Іран збирається передавати Росії свої балістичні ракети. Ну, правда, в цьому є плюс, що це означає, що Росії свої дійсно закінчуються, раз їм раптом стали потрібні іранські. Але, тим не менше, сам факт. Плюс до цього додамо, що дійсно абсолютно очевидно, що Іран не сам по собі став нарощувати раптом отак от хоп, з нуля виробництво того, що він не міг налагодити дуже багато років. Хоча тут, звісно, хочеться сказати величезне дякую Бараку Обамі. Класний був президент в Америці, от нічого не скажеш. От реально, стільки гівна, скільки ця людина наворотила, це просто треба постаратися. Скільки ж гівна він наворотив і зробив так, що, ну, від приходу до влади Трампа, я би сказав, до, власне кажучи, от цього, знаєш, ресайзов Китая, Ірана і всього решта. Все це ми зараз вихаркуємо політику Барака Обами. Я так дійсно вважаю, і вважаю, що це один з найбільш невдалих президентів Америки, які тільки були, згідно його політики. Але я до чого? От з своєї точки зору, і що знову ж таки говорять, пишуть, з приводу Ірана, тобто за великим рахунком, буквально ще нещодавно, і коли ми тільки-тільки обговорювали першу інформацію про ці всі там безпілотники, Іран, ну, був прямо от на відстані там витягнутого пальця від підписання ядерної угоди знову з американцями. Тепер очевидно, що ніякої вже угоди не буде, це ясно. Тобто Іран, навіть уже була інформація, що вони навіть танкери підготували для того, щоб купувати там, щоб заливати свою нафту і продавати. І тут раптом в якийсь момент вони повністю розвертаються і починають вже без всяких там, ну там те, що вони там ритуально кажуть, що це не їх зброя, ми це випускаємо, немає значення. Все продавати Росії. Ясна справа, що Китай дав команду, але щось же Іран мав за це отримати. І от тут у мене є велике питання. Чи не здається тобі, і тут ми ще бачимо, що раптом Ізраїль почав щось там шевелитися дуже даже серйозно. Не тільки тому, що це Іран. Чи не здається тобі, що питання і відповідь в тому, що судячи з усього, от що Іран міг отримати від Росії? Літаки? Ну да, але я вибачаюсь, коли перед тобою стільки грошей. Ну невже ти з цього відмовишся? Заради чого Іран єдиний міг би відмовитись від цього того і піти на конфронтацію повну вже остаточно західним світом? По-моєму, відповідь очевидна – ядерна зброя. І мені здається, що судячи з усього, скоріш за все, в останні пару тижнів в Іран поїхали, напевно, російські якісь ядерники. Звичайно, Ізраїль про це одразу дізнався, ну і далі почався двіж Паріж. І тепер тобі слово, все, вибач, що так довго тринжу, але просто, щоб, ну, так би від не зробити. Наскільки, скажімо так, тобі здається реалістичним, чому взагалі Іран пішов на весь цей двіж з Росією, і, власне, чи є якийсь шанс його зупинити, що далі буде відбуватися, а знову ж таки іранські протести, як це впливають. Коротше, все, що ти знаєш, все, що писали, говорили, прошу, тобі слово. Знаєш, я, мабуть, не буду такою категоричною. Я все ж таки поставлю багато знаків питання. Чому? Тому що, з одного боку, Іран вже перебуває на межі прориву, і, відповідно, я не думаю, що Росія має щось таке важливе, чого ще немає в Ірані. І більш того, там була в тому числі інформація, що Північна Корея ділилася з Іраном своїми розробками і так далі. Тобто, звичайно, це могло бути приємним бонусом, який суттєво укорочує, скажімо так, шлях Ірану до ядерної зброї. Але, ну, тобто, це точно, знаєш, там не щось таке визначальне, тому що
Як на мене, Іран рухався певний період часу повільніше в розробці ядерної зброї лише через те, що сам Іран хотів рухатися повільніше, а не через те, що перед ним були якісь там неподолані бар'єри, які він не міг там легко здолати, знову ж таки, тому що у нього є Китай, знову ж таки, тому що він може завжди в Північній Кореї щось взяти, навіть в тій самій Росії. Але що отримав Іран від Росії? Ти знаєш, я думаю, що це, по-перше, гроші. Ірану потрібні гроші. Іран – країна, яка перебуває під санкціями. І таких доходів, які там має Росія, да, у Ірану немає, відповідно, це важливо. Друге, Іран на сьогодні продає свою нафту в Азію. Туди ж, куди її продає і Росія, відповідно, йому все одно потрібно з Росією якимось чином приходити до якогось компромісу, тому що вони вже топчаться на одному ринку, а Росія ще й демпінгує. Плюс до всього, Іран знову ж таки залежить від Китаю, як і Росія, а це означає, що Іран на додаток до всього міг отримати просто, ну, скажімо так, дзвінок, да, це примітивно, скажімо, дзвінок з Китаю про те, що потрібно Росії допомогти. А з приводу позиції Ізраїлю, я б все ж таки поспостерігала, що буде Ізраїль робити далі, тому що це не перший випадок, коли Ізраїль демонструє, начебто на початку яструбину позицію, що ось-ось ми вже готові допомагати, ми переживали вже і закриття єврейського агентства, і суперечку між Ізраїлем і Росією з приводу цього храму. Ми спостерігали вже, коли фактично іранські проксі, в тому числі в Сирії, Ізраїлю починали створювати разом, спільно з Росією, перешкоди для його воєнних операцій. Ми бачили їх там, такі воєнні гру мускулами Росії і Ірану в цій долині, яка важлива також для в цих горах, які важливі для Ізраїлю. Тобто ми багато що спостерігали, і спочатку ми бачили таку яструбину позиції Ізраїлю, потім вона змінювалася. Мені, звичайно, здається, що зараз це відрізняється від попередніх, і я б дуже хотіла, щоб це закінчилось, от як ти кажеш, тим, що Ізраїль більш активно включиться, і, можливо, навіть буде допомагати Україні оборонною допомогою. Чому Іран так відвернувся від Заходу з приводу ядерної угоди? Мені здається, що дуже сильно на це вплинула ота революція, по-перше, яка відбувається, тому що іранський режим зараз вимушений все більше ставати, все більше закриватися від демократичного світу. А з другого боку, мені здається, що на етапі, коли Іран вже поставив Росії перші безпілотники, а це було там в серпні місяці, якщо я не помиляюся, цього року, то, відповідно, Іран вже розумів, що це буде для нього значною перешкодою у тому, щоб прийти до компромісу з Заходом. Хоча досі західні країни кажуть, що ядерна угода на столі і Іран може її підписати, що нічого не змінилося в цій частині, що ядерна угода – це окремо. Але Іран тягне час. Ну і плюс, знову ж таки, ми зможемо з тобою точно сказати про те, що Іран відмовився від ядерної угоди лише після того, як пройдуть вибори в Конгрес. Тому що багато аналітиків кажуть про те, що Іран просто тягне час до листопада, бо він хоче бути впевнений, що якщо республіканці переможуть на виборах, що вони одразу не вийдуть з цієї ядерної угоди, як з неї вийшов Трамп. Угу. Ну, просто розумієш, з приводу ядерки, ну, я чесно, я просто розумієш, з одного боку з тобою погоджуюсь, але мені здається, що все-таки Іран мав отримати щось дуже вагоме. От, дуже вагоме. Вони ж дійсно вже готувалися підписати цю угоду, про це писала американська преса, от, європейська і так далі. І тут в якийсь момент щось щолкає і все починає розвертатися. Ну, я розумію, що Пекін і так далі, але вибач, ну, що теж, вони щось, якийсь приз мали отримати. Можна сказати, що це там гроші, там газ, там ще щось. Ну, чесно, я не думаю, що для таких людей, які зараз при владі в Ірані, гроші все-таки стоять на першому місці. Гроші для них – це просто засіб для досягнення їх мети. От і все. І, вибач, нічого, крім ядерки, я не бачу. Ну, от нічого. А з приводу там технології, тут я, звичайно, не розбираюся в цих моментах, але я щось я от саме цього очікую, насправді. І думаю, що так і має бути. А мені здається, що просто Іран остаточно вирішив, що світ входить в епоху нестабільності. Відповідно, в таку епоху гроші несуть важливі. Важлива ядерна бомба. От мені здається, що вони такий вибір зробили. Може, я помиляюсь, звичайно. Ну, мені так здається.
Ну, Іран завжди сам по собі був таким антиамериканським, зрозуміло, антизахідним, ну, з моменту перемоги ісламської революції. І, звичайно, іранський режим відчуває себе в безпеці тільки у випадку, якщо він має ядерну бомбу. Ну, він так вважає, так само, як і Кім Чен Ын. Це ж ядерна угода, вона була фактично, ну, давай говорити відверто, це було там на 2 роки. Тому що потім в Америці вибори, незрозуміло, хто буде президентом, що буде з цією ядерною угодою. Потім через там 5 років закінчується строк взагалі цієї угоди, і знову потрібно її переглядати. І якраз Ізраїль був проти, для прикладу, ядерної угоди, тому що Ізраїль вважав, що Ірану прямо зараз ядерна бомба не потрібна. У нього все готове для цього є. Тобто йому потрібно, грубо кажучи, подолати оцей короткий проміжок для того, щоб отримати цей до кінця вже ядерний матеріал, а потім покласти його в ракети. Це вже питання техніки, це зробити набагато легше. І, відповідно, Іран спеціально хоче повернутися до ядерної угоди для того, щоб перед всім гроші. Встигнути заробити гроші. Так. Тому ну, як Обама дозволив, до речі, в 2015 році. Знову ж таки, я вважаю, до речі, так. Ну, це не тільки я, так багато американських пишуть, що це одна з найбільш глибоких, ну, тобто Обама зробив, це, в принципі, одна велика помилка, на мій погляд. Але оце, це реально одна з найбільших помилок, в принципі, американської політики з останніх, я думаю, років 50, може, не знаю. І ти знаєш, от що, для прикладу, на що нарікав Іран, коли він не підписав тоді ядерну угоду, і в цьому є також якийсь сенс. Він говорив про те, що коли ми не маємо гарантій з боку Сполучених Штатів про те, що ця ядерна угода буде діяти хоча б там 2-5 років, то до нас в Іран не прийде жодна нафтодобувна компанія, газодобувна компанія зі своїм обладнанням і не буде розробляти родовища, тому що тоді, коли Трамп вийшов з угоди, що відбулося? Весь західний бізнес, він біг з Ірану так само, як він сьогодні біг з Росії, тільки ще швидше. І вони понесли всі втрати, збитки і так далі. Вони дуже добре це пам'ятають. Тобто у нафтогазової галузі оці фантомні болі, вони ще зберіглися. І якщо б зараз уклали ядерну угоду без жодних гарантій, напередодні виборів в Конгрес, без погодження Конгресу на цю ядерну угоду, зі всією критикою цієї ядерної угоди, яка лунає з боку республіканців, з боку демократів, з боку Ізраїлю, з боку багатьох країн Перської затоки і навіть європейських окремих країн, то ця угода могла б бути дуже недовговічною. Це послало сигнал нафтогазовій галузі про те, що це недовговічна історія. І так, Іран продав би свою нафту, грубо кажучи, замість Азії, він продав би її на європейському континенті. Він заробив би трохи більше, ніж він заробляє зараз. Ну, не трохи, там, більше, ніж він заробляє зараз, тому що продав би її дорожче. Але він би не зміг розробляти нові родовища, тому що все одно бізнес би в це не повірив, і потрібен був певний час, щоб бізнес в це повірив. Щонайменше пройшли вибори в Конгрес, і Конгрес схвалив це повернення до ядерної угоди. Тож він вирішив, що сьогодні йому вигідніше продовжувати без суворого контролю те свою ядерну програму, а повернутися до розмови про ядерну угоду колись пізніше, після виборів. Скажи, будь ласка, ну от знову ж таки, якщо повертатися на глобальний рівень, тобто наскільки, ну от далеко, як тобі здається, зараз готовий зайти Китай в підтримці Росії? Тобто, грубо кажучи, ну нам було би дуже вигідно, ми би дуже хотіли, тим більше прямо перед G20 до Китаю їде Олаф Шольц. Я так розумію, що це буде, так би мовити, спроба домовитись з боку Європи, а потім, типу, Байден спробує домовитись уже від цієї західної сили. Хоча, знову ж таки, я не можу зрозуміти, вони ж не можуть перед ним відступити. Що можна запропонувати Китаю? Мені цікаве питання. Ну, менше з тим, це не моє собаче діло, хай самі думають. Просто мене хвилює, от що, у нас продовжується війна, і Росія вже була в достатньо катастрофічній ситуації. Тим не менше, зараз вони зробили ряд достатньо серйозних кроків, які абсолютно не допоможуть їм перемогти стратегічно, але тим не менше, які досить серйозно підтримали їх. Тобто ці шахіди, вони не міняють ситуацію на полі бою, але вони достатньо серйозно навантажують наше ППО, вони навантажують, наприклад, наші цілові там інфраструктуру, допомагають наносити удари по прифронтових великих містах. Ну, тобто це проблема. А якщо вони ще їм ракети привезуть і так далі, а що вони ще привезуть, розумієш, під виглядом іранської там чи ще якоїсь допомоги? От чому питання. Тому чи розуміє це Захід, чи Захід має якісь засоби вплинути на Іран зараз в плані поставок зброї на Китай і так далі. От що про це говорить?
Так, вони це розуміють, саме тому вони концентруються на кількох моментах. Тобто, дивись, сам по собі Китай навряд чи найближчим часом буде прямо напряму направляти Росії великі ракети, там танки або ще щось, тому що просто немає необхідності. У нього для цього є проксі, які будуть постачати Росію зброю. І Росії, дивись, їй же зброя. Росія не просить зброї, яка допоможе їй перемогти Україну на полі бою. Оце дуже важливо. Росія не шукає цієї зброї, за допомогою якої вона буде ефективна саме на фронті. Вона шукає елементи, зброю, якою вона зможе тероризувати мирне населення. Тому що у Росії немає завдання перемогти Україну на полі бою. У Росії є завдання деморалізувати українське населення до рівня, коли Україна буде готова на перемир'я. Фактично на капітуляцію. Ось мета Росії. Тому Китай, китайські проксі, інші країни будуть допомагати Росії саме тією зброєю, за допомогою якої Росія зможе продовжувати тут тероризувати мирне населення, а там на фронті просто хоча б Підтримувати, животіти, да. гальмувати контрнаступ українців, да? Тобто це максимум, який вони можуть добитися. Тому так вони будуть допомагати. Що робить Захід в цій частині? З одного боку, вони укріпляють наше небо, тобто це ППО, які нам постачаються, і Дуже поставки, повільно, які будуть дуже повільно. збільшені. Повільно, але ми з тобою говоримо. Слухай, ми з тобою зараз не говоримо про якісь там прості штуки. Ми з тобою Ну говоримо про так. ППО. Ми вже от, ну, і це дуже дорогі штуки, це Згоден, дуже згоден. складні історії. Їх складно розгортати. І сьогодні Пентагон, для прикладу, він вже оголосив оцей тендер, можна так сказати, чи конкурс по відношенню до підрядників, які зараз запропонують рішення для, ну, фактично, ми розуміємо, що для українського неба, протибезпілотників камікадзе, складне рішення, багаторівневе, яке зможе. За допомогою от існуючих всіх інструментів, які вже вироблені існують в світі, або які дуже легко, швидко можна виробити, сформувати таку конфігурацію, яка зможе захистити небо якнайкраще. Тому що питання ж не тільки Богдан, не кидати нам ППО, питання в тому, що їх якось треба так розташувати для того, щоб вони один з одним Ну, в систему, конектилися. да. Та, і давали максимальний ефект, тому що можна ж використати так, що вони захистять там 70% України, а можна розставити так, що вони захистять 10%. І відповідно їх треба розставити максимально ефективно, щоб вони охопили більшу частину. Тобто ППО. Друге, це підготовка українців до зими. Це дуже важливо, і як армії, так і українського цивільного населення. І та допомога, яка сьогодні надається, вона спрямована дуже суттєво на це, тому що вони розуміють, що хто вийде з цієї зими сильнішим, це і буде визначальним фактором того, як будуть відбуватися наступні фази цієї війни. І їм дуже важливо для того, щоб Україна ввійшла в цю війну сильною, щоб армія була сильніша з точки зору зимового, ніж російська армія, щоб ми могли продовжувати здійснювати контратаки, про що говорив Остін, і щоб українське населення не можна було дотероризувати взимку до того стану повної деморалізації. Третє, що вони роблять, це вони працюють ось цими китайськими проксі для того, щоб намагатися їх відтягнути. Тобто у них немає надії, що вони змінять Китай. Дивись, і поїздка Шольца туди, і розмови Байдена. Це не про те, що з Сі Цзіньпіном можна домовитися. Ні, вони не очікують на домовленість. Це скоріш про те, вони хочуть обговорити, як вони проживуть там, грубо кажучи, найближчі місяці. Тобто, те, що це протистояння, воно неминуче, воно все одно буде гаряче, холодне. Холодне, ще якесь, але воно буде. Це факт, вони його прийняли, вони цього не відвернуть. Вони просто намагаються встановити хоч якісь там розуміння, як будуть ці найближчі місяці вони проживати. А от з іншими країнами, для прикладу, з Іраном, дуже важливо відтягнути Іран від цієї осі зла. І сьогодні є така можливість, це іранська революція. Тобто, якщо ми говоримо, як зробити так, щоб Іран не постачав Росії безпілотники, як зробити так, щоб Іран підписав ядерну угоду, як зробити так, щоб Іран не був в цьому клубі авто. Автократів, а це важливо, тому що чим менше у них країн, тим менше у них зброї і можливості. Це потрібно зробити, щоб іранська революція перемогла. І саме тому зараз вся от увага в частині, в цій частині, да, для прикладу, безпілотників іранського світу, Заходу, вона якраз приділена революції. Сполучені Штати накладають санкції, допомагають іранській революції засобами комунікації, багатьма іншими інструментами. Європейський Союз накладає санкції, допомагає іранській революції.
в тому числі засобами комунікації і акціями, які проводяться постійно в Європейському Союзі, в тому числі на офіційному рівні, по підтримці іранських протестувальників. І ось нещодавно телеграм-канал Квіра повідомив, що вони затримали громадянина Німеччини, який допомагав протестувальникам комунікувати між собою. Ну, тобто ми бачимо, да, цю участь. Тому що сьогодні іранська революція, дійсно, вона, це вже не протести, Богдане, це революція. І це визнає навіть сама влада, тому що останні два дні з боку іранської влади ми чуємо коментарі, що ціллю протестувальників є зміна режиму, що ціллю протестувальників вже не є там ліквідація поліції і моралі. Тобто влада визнає, що це революція. Ми бачимо, що ця революція, вона ж з кожним днем все більше набирає обертів, тому що нещодавно сили Квір почали репресії проти школярів. Вони вбивають школярів, не студентів, Богдане, школярів. Вони вбивають школярів, вони їх поміщають в психіатричні лікарні, тому що протести поширилися, революція поширилася на школи, там, де протестують старшокласники, вони виходять на вулиці, вони вигукують гасла і все інше. І це викликало ще більше обурення з боку суспільства. Це чимось схоже з тим, коли на Майдані побили студентів, пам'ятаєш? Це викликало таке обурення, це викликало гасла про те, що ми не дозволимо режиму вбивати наших дітей. І чим далі заходить ця революція, тим більше розуміння того, що, можливо, дійсно вона закінчиться перемогою. Тобто, тим більше здається незворотнім обратний процес. Тобто, вона вже не схожа на всі попередні, які були. А що там, і, там збройні якісь протести? Тобто, чесно, я тобі скажу відверто, вибач, мой. Там вже були... Я просто, вибач, я єдине скажу, от чесно, я, ну, змушений визнати, що я не слідкую за цим, просто тому що, по-перше, я глибоко не вірю в те, що можливо, якась демократія на Близькому Сході. От не вірю і все. А просто за рівнем цивілізаційного розвитку цих людей, на жаль. А по-друге, чесно, вистачає своїх проблем. Тобто там реально вже дійшло до збройних протестів. Я думав, що вони там всіх постріляють, як завжди, і все, як би у них будуть тіші гладь, Аллаху Акбар, там, чи що вони там кричать, і все у них хорошо. Вони вже вбили 26 співробітників Квіру, частина з яких високопосадовці. Ну це хорошо, це радує. Це дуже добре. Вони вбили, і це було станом на 3-4 дні тому. Тобто, скоріш за все, зараз вже більше. І це більше вбито квірівців, ніж було вбито на всіх попередніх протестах з моменту перемоги Ісламської революції. Палець вгору, друзі. Я нагадаю, що саме квір збив наші ублюдки, ці ублюдки збили наш літак український. І вбивають наших людей. Сьогодні в Києві загинуло ще дві людини на цей, господи, на ТЕЦ. Вбиті іранською зброєю, нагадую. Тому, вибачте, я радію, коли здихають ці собаки долбані. І закликаю вас робити те саме. Вони підпалюють нафтові об'єкти. Вони чудово. Підпалили самі працівники нафтових об'єктів, підпалили кілька нафтових об'єктів. Круто, дай тобто Бог. Вони знищують, по суті, то, на чому іранський режим заробляє – нафта. Абсолютно цілеспрямовано. Більш того, вже на боці революції виступають окремі священнослужителі з закликами про підтримку протестувальників. І вже почалося розслідування проти 4 депутатів іранського парламенту за підтримку революції. Тобто ми бачимо її поширення і збільшення все більше. Вона поширюється на кілька десятків регіонів. Там вони і б'ють ці сили квіри, і підпалюють. Полюють на них також із коктейлями, і стріляють. І в деяких регіонах вони взагалі забарикадувалися і нікого туди не пускають, обрали свою владу і кажуть, от тепер ми якби, ну, тут вже починається саме іранська революція, от тут вона перемагає. Тому воно по-різному, в різних формах, але і не схоже, що вони збираються якимось чином розходитися, і що це можна розігнати. Чому? Тому що що відбувається, Богдане? Квір опублікував повідомлення про те, що вони набирають на роботу зараз тих, хто колись пішов у відставку, на пенсію і так далі, колишніх співробітників Квір, закликають приєднатися, тому що сил Квіру вже недостатньо для того, щоб придушувати протести. Тобто масовість протестів вийшла на той рівень, на якому чисельно сил квір уже недостатньо для них. Тому ось перемога іранської революції – це те, що спроможне, єдине на сьогодні, насправді, що спроможне змінити ситуацію і з безпілотниками, і з ракетами, і відтягнути Іран звідти. Звичайно, могло б це змінити, якби Китай припинив допомагати Ірану. Цього не буде, цього не буде. Але цього не буде. Відповідно, у нас залишилася іранська революція. І саме тому для мене от, просто я не розумію, чому українська влада досі мовчить з приводу іранської революції. З боку України не було
жодної офіційної заяви, ні від кого. Окей, Володимир Зеленський не хоче про це говорити, тому що він взагалі не любить слово революція і демократія, або там, ну, пряма демократія, там конституційні гарантії прямої демократії. Окей, але ж про це може говорити Олена Зеленська. Тут же на першій лінії цієї революції дівчатка і жінки. Це буде дуже по-людськи, да? Про це може говорити Кулєба, про це можуть говорити купа людей. Але натомість ми тримаємося осторонь цієї іранської революції, і найголовніше... А чому? Чому? Мені здається, що це от проблема Банкової, її нелюбові взагалі по відношенню до будь-яких форм прямої демократії, до протестів, до революції, до громадських акцій. І ось це неприйняття подібне от таких демократичних проявів волі народу, воно настільки суттєве, що воно навіть переважує здоровий глузд. Слухай, я знаю відповідь, Агія. Чесно, я здогадався. Вони, напевно, думають, що це парахаботи все. Як тобі така версія, а? Це, напевно, Коля Тищенка з Єрмаком зібралися подаляком Арестовичем і яке там ще у них там шваль є, і вирішили, що це парахаботи. Тому парахаботів підтримувати нельзя. Харам. От і все. Як тобі версія? По-моєму, чотенько лежиться в модус операнді. Ну, єдине, що я додам, що, правда, сьогодні якраз Кулеба, здається, вніс і Верховну Раду, здається, внесено нарешті проект постанови про розрив дипломатичних стосунків з Іраном. Нарешті. Але не через революцію. Ну, от да. Чому, дивись, в тому, чому я і кажу, що у мене таке відчуття, що їх саме відлякує від того, щоб підтримати іранську революцію, саме те, що це прояв такої демократичної волі народу. Тому що вони у всьому іншому, дивись, вони відсилають частину консулів, вони зараз скасовують візи іранським студентам, Кулєба вносить цю пропозицію в парламент. Але при цьому іранської революції ніби немає. Що це таке? Це намагання показати, що насправді воля народу нічого не значить і не треба дивитися, звичайно, на те, як народ вміє повалювати свою владу. Ну, камон, ми ж боремося знову ж таки в ситуації, коли йде війна між автократіями і демократіями. Ми не можемо тут стояти посередині. Якщо десь в якійсь країні народ виборює свої права і свободи проти режиму, а саме це відбувається в Ірані, так, вони не стануть демократією. Ти правий, Богдан, в класичній формі. Тому що на Близькому Сході демократія має трошки інше значення. Але вони будуть інші. Ну, хоча б не будуть китайськими проксі і не будуть воювати з усім світом. Звичайно, не будуть допомагати Росії зброєю, не будуть розробляти ядерну зброю, не будуть воювати зі всьому світом. Плюс. Жінки будуть ходити без хіджабів. Ну, це ж так багато. Ну, це їх проблеми, чесно. От я тобі скажу відверто, мене абсолютно не гребе, як буде жити Іран. Це їх проблеми. Хай самі вирішують, в чому їм ходити, як ходити, хто там з ким. Взагалі, це їх країна і їх справа. Мене тільки хвилює, щоб ці уроди не допомагали іншим уродам вбивати українців кожен день. Більше мене не цікавить нічого. І тут я з тобою на 100% погоджуюсь. Раз ця революція дійсно може нам цьому допомогти, значить тоді shame on, як завжди, влада Зеленського, яка не підтримує те, що може нам допомогти. Крапка. Все. А там хіджаби, шмаби, це взагалі не наш клопіт. Хай там хоч на головах ходять, аби нас не чіпали. Я розумію, що може це, ну, така трошечки якась така позиція, але сорі. Ну, Близький Схід, ну, мені здається, поки що ми немножко чуть-чуть не потянем в плані міжнародної політики, якщо туди в цей кипучий казан, знаєш, навіть американці, британці не можуть розібратися, то вже давайте якось без нас, якщо можна. А то, знаєш, якщо не ми, то не ми, знаєш, як то кажуть в цьому випадку, да? Окей. Ти правий, абсолютно. Дякую тобі дуже за розмову. Як завжди, дуже швидко пролетів час. Це була пані Агія Загребельська, голова Ліги Антитрасту. Підписуйтесь на її YouTube-канал, підписуйтесь на неї в соціальних мережах, бо пані Агія кожен день видає величезну кількість хорошого, якісного контенту, який мав би видавати наш МІД МЗС, насправді, або якісь так звані експерти. Але, по суті, пані Агія зараз заміняє собою величезний сінк-тенк, тому доєднуйтесь до важливих речей і до розумного контенту. Дякую вам дуже, побачимось, почуємось.